Два квіткових серця з'явились у парку Шевченка. Студенти та активна молодь в рамках екопроекту «Живи здорово» приєдналися до озеленення міста. Квіткові клумби з'явились і на житловому масиві «Сонячний», і біля храму на Північному. Про те, як провести суботу з користю, дивіться у наступному сюжеті. Замість гаджетів – рукавички та лопати. Студенти міських коледжів готові до роботи. Будемо висаджувати цвіти. Будем убирать, ну, потому что есть необходимость. Та спочатку ліквідують наслідки попередніх висаджень. Просто от неграмотности, от незнания высаживали цветы, но в горшочках, как рассаду. Вот. И клумба не прижилась, поэтому мы будем ее засаживать по-новому. Ну, мы провели инструктаж. Саме залучити молодь до роботи з зеленими насадженнями – головна мета проекту, каже організатор Наталя Горбенко. А ще це прекрасна нагода завести нові знайомства. Это уже второй наш проект. Очень хочется, чтобы люди больше заботились о природе, чтобы было больше красоты, чистоты. Грустно смотреть, когда на лавочке сидят молодежь, да, и они в телефонах, да, вместо того, чтобы друг с другом пообщаться здесь. Хтось висаджує квіти вперше, а для когось це звична справа. Дома у меня огород. Мне очень интересна эта программа, так как сейчас люди не очень сильно обращают внимание на природу. Трохи зусиль, и клумба готова. Мы сегодня садим петуньи, чернобрывцы, заячьи ушки и калачики. Мы посадили сердечко, и там тоже вроде что садим сердечко. Клумба любви у нас получается. Подібні акції, кажуть організатори, проходять щорічно – восени та навесні. Тож, якщо є бажання, можна долучитись наступного разу і створити свій квітковий шедевр. Олена Гречко, Данило Петеримов. Деталі.